У спортивному залі Надвірнянської школи номер 3 зустрілися справжні любителі спорту. Дарма, що це діти з особливими потребами. Як показали українські паралімпійці, вади – не перешкода до успіху. Так само дітки, які не сильні у здоров'ї, мають певні обмеження, сміливо стали у ряди до змагань. Малих і юних учасників привітали організатори заходу, які вірять у кожну дитину, тому й придумали таку спортивну зустріч. Сьогоднішній захід був організований нашим підрозділом районного інформаційно-методичного центру, а саме районною психолого-медико-педагогічною комісією, тими спеціалістами, які безпосередньо залучені в процес роботи з дітьми з особливими потребами. Ми десь спробували перший раз провести такі спортивні змагання. Я думаю, що вони, так як і наш фестиваль щорічний для дітей з особливими потребами, стане вже традиційним для того, щоб десь надихнути дітей, не звертати увагу на ті, можливо, слабкі місця, які в них в фізичному плані, а більше закцентуватися на тих сильних, які в своїх сторонах, для того, щоб їм прищепити десь волю до перемоги, волю до розвитку. Сьогодні у відділі освіти на обліку перебуває 380 дітей з особливими потребами. Всі вони охоплені навчанням, чи то в дошкіллі, чи то у середній школі, дехто на індивідуальному навчанні, певна кількість дітей на інклюзії. Але жодна не залишається без уваги. Тому організатори спортивного турніру наголошують, що спорт і фізична активність – є невід'ємним аспектом реабілітації особливих діток не тільки на фізичному рівні, а передусім на рівні взаємин і спілкування. Змагаючись, дитина прагне застосувати свої здібності і подолати обмеження. Дітки, у яких є різні нозології, тут є і соматичні хвороби, є і вади зору. Але хочу сказати, що в цьому заході ми хотіли відмітити те, що інвалідність чи особлива потреба – це не є завада для спорту. Ми хочемо, щоб ці дітки активно розвивали, знайомилися, товаришували, і, звичайно, це для них є новий досвід. Сашко нам розповів, що любить шашки, має нагороди і дуже радий, що його запросили на змагання. Я тренувався багато, я тренувався своїми друзями і своєю родиною. А перемоги мав? Перемоги багато мав у бабусі. 35 дітей змагалися у 8 видах спорту, 2 з яких інтелектуальні. Це шашки, у яких першість здобув Володимир Михайлюк з Делятинської школи номер 3, та складання пазлів, де перше місце зайняла Валентина Медик з Надвірнянської школи номер 1. У ударці беззаперечну перемогу здобув Сергій Марчук із Бистриці. У тенісі кращим виявився Михайло Агеєв з Білозорини. М'яч у корзину найвправніше закидав Назарій Іванішак з Добротова, а у боулінг найуспішніше зіграв Станіслав Івасишин із Заріччя. Ну, а найкращими гімнастами визнані Степан Андрієв із Пнівської школи та Леся Гуцко із Бистрицької. Усі учасники нагороджені подарунками, а переможці – ще й грамотами і медалями, про які подбав відділ освіти. Це була перша перемога дітей з особливими потребами у першому спортивному турнірі, який провели в районі. Але організатори обіцяють продовжити цю традицію, бо це важливий простір для кожної особливої дитини, її сім'ї та суспільства загалом.